Це крижівський кар'єр, це вони вимивають пісок, так, так? Так. Це крижівський клондайк. Проблема з бурштином, з копальнями бурштина, так і в Лозичинському районі проблема з копальнями піску, з цими приватними кар'єрами. Частина з яких не платить податку, машини, які вивозять пісок, розбивають дороги, і ніхто не хоче ремонтувати. Я пішов на те, я не виділяю. Я дав пропозицію, що я кошти не виділяю. Я даю асфальт. Розумієте? У нас була домовленість, як почали робити. Звідти почали. Автодор. Це їхня робота. Вони працювали, я виділив асфальт. Такі макаром ми пішли. Є от з Крижівки сидять. Почали робити? Почали робити? Скажіть. Ви для Крижівської громади сьогодні до знесення 200 тисяч. Так, я должен, я знаю. От як? Це ж не перший рік, минулий рік, цей рік. Правильно. І оце вся катавасія продовжується далі. Як можна з такою, як ви можете ремонтувати? Пробачте, ні, є просто таке питання. Як ви можете ремонтувати дороги, коли ви должні перед бюджетом таку суму? Що перекрив дороги, взагалі не заплачено? Ну як ви ж того не розумієте? Ну як треба, гроші замикаються. А не важу. Хто перекриє дороги? Дороги не перекриють, заплатіть просто податки, працюйте з цим. На здоров'я. Хлопці, а як збивати, щоб заплатити податки? Ми ж рік не перекривали дороги, ми рік часу не зачіпали, бо ви сказали, хлопці, що ви заплатите податки. Правильно, я їх заплачу. Ну дайте мені заробити. І це триває вже третій рік. Ну, от повірте, Тросович, я сьогодні за вами спостерігаю, я не розумію, для чого ви тратите свої нерви, мені вас просто шкода. Ви або якийсь підприємець-неудачник, ну щось треба робити. Я вважаю, з метою збереження вашого здоров'я покиньте ту справу, передайте і продайте. Я не вірю, що цей бізнес не прибутковий. Ало, бачите, о. А коли взагалі ті тріщини почали з'являтися? Ну, як почали пісок возити, я десь приблизно знаю, о, як епіцентр почали строїти, ото почали ті машини їздити, з тих пір, як воно почалося. На дубищах тут, біля школи. Ну так, але кубатура. Скільки тут тобі? 40-тонна. Люди виходять по селах і стоять. Так, так. Думаю, у нас кухня літня з клівом розвалюється на 4 куски, ну, 4 куски. І льох так само. Я кричу, документи на автомобілі права. Ми хочемо, щоб не їздили тут машини і не возили ваш пісок. По закону людина їде право, тому що з тієї сторони жати нема. Це я вам говорю. Не знаю. З тієї сторони, ну, хочете, поїдемо, так, побачимо. Тільки ще їздити. Другої дороги в нас немає. Є, чого ж немає? Там є польова. Польова. Якби не було, то а так він же обіцяв чого? На сесії, що він це буде їздити польова. Це не я обіцяв, чекайте, я з другого кар'єру. Ви врахуйте інтереси тих людей, старших, і от тих малесих. А ходіть до мене, побачите, як мене веранда відійшла, давайте, як лопнула так довго. Давайте, Сергій Дмитрович, таким чином. Я вам пропоную зробити таке. От зараз. Нічого не зрозуміло. Я вже не життя буду, як депутат. За невиконання умови. Це складний процес, але, в принципі, це можливо. От зараз я складний. Ще люди спинять дві машини, і, в принципі, з вами можна буде працювати.